Ця машина заступила на оперативне чергування менше місяця назад. Отримали ми від наших колег з Великої Британії та Шотландії як гуманітарну допомогу. Нам тут довелося деякі допрацювання з нею зробити. Перше, це почалося з кабіни, тому що, як ви знаєте, в Британії місце водія з правої сторони. Переобладнали цей автомобіль на рулі, всі важелі управління на ліву сторону перенесли. Потім додали бак спіноутворювача, тому що ми виїжджаємо як на звичайні пожежі, там як там квартира, неважно, сміття, які гасяться водою, так і виїжджаємо на гасіння автомобілів. Вода гаситься, гасять звичайна пожежа, це там неважно, там сміття, там деревина, щось такого плана. Вода. А піноутворювачем вже потрібно гасити пожежі, де легко замість рідини. Ну, це таке, як соляра, бензин, наприклад. То, щоб погасити пожежу, потрібно лінію рукавно прокладати тільки за таких рукавів. Більшого, меншого діаметра. Нарощується лінія за допомогою гайок і гаситься пожежа. То в цьому вже автомобілі є така катушка, це стаціонарна катушка, вона також по ній подається вода, але вона набагато швидше, на неї можна подати ствол до гасіння пожежі. А це ось електростанція. Коли виїжджаємо на якусь надзвичайну ситуацію, що де пропало живлення від мережі, заводиться електростанція і дає тут до 5 кВт. Це мотопомпа, це щоб заправити воду, наприклад, із річки, з водою ще якогось. Так, що тут? Це боти гумові діелектричні, це коли на пожежі якісь об'єкти знаходяться під напругою і не вдалося їх відключити. Вдягаються боти діелектричні, рукавиці резинові такі, що не пропускають напругу. Ствол ГПС-600, цей ствол використовується для гасіння піною. Пінообразователь – звичайна рідина, вода також звичайна рідина. Коли під тиском ці рідини змішуються і вони подаються через цей ствол, там і сітка така дрібна є, і тоді створюється вже піно безпосередньо. Вода в ємності перебуває, щоб її подати під тиском, ось такий насос. На цій стороні така сама катушка стаціонарна, як на тій рукава. Тільки менше діаметру, це 51-й пожежні стволи. Це розгалуження трьохходове, якщо подавати по рукавній лінії воду на гасіння. Є пожежі, де потрібно не один ствол подавати, а два, три. Тут у нас обладнання, яке використовується здебільшого при дорожній транспортній пригоді. Це маслостанція. До цієї маслостанції підключаються от такі в нас кусачки, розжими, домкрати гідравлічні. Це якщо там, наприклад, деформований кузов автомобіля, то за допомогою цих кусачок, розжимів, домкратів можна викусити, розжати. А середина – це відсік для особового складу. Тут особовий склад переміщується до пожежі. Якщо в наших автомобілях, ті, що були раніше, вони знаходились в відсіку, коли приїхали на пожежу, тоді вилізли з салона і беремо, включається люди в апарат. То тут апарат знаходиться на спинці сидіння. Навіть на масці кожній є ім'я, не бачу. Такий іменна. Ну так і розмір, певно, воно під кожного свій також. Угу. А можна спробувати? Можна. Більш антуражу, так. Це раз втягаємо. Да. Во. Так, трошки. Дякую. І це отак. Давай тепер надіваємо. Сучасне оснащення нової пожежної автівки дозволяє вогнеборцям оперативно виїжджати на кожен виклик на лінію 101. Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.